Продавати підприємства та гасити борги. Національний банк України виставив на аукціон Іллічівський завод залізнобетонних конструкцій. Підприємство розташоване у селі Малодолинське в Одеському районі. На земельній ділянці майже в 17 гектарів розташовані будівлі та споруди загальною площею 28 тисяч квадратних метрів. За приміщення колишнього підприємства структура планує отримати не менше 80 мільйонів гривень. Торги проведуть 26 січня. Нагадаю, раніше завод вже намагалися продати за стартовою ціною 173 мільйони гривень. Проте безрезультатно. У разі успішного продажу отримані кошти підуть на погашення заборгованості збанкрутілого «Імексбанку».